Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький оголосив про зміни в польській економіці під впливом російської агресії проти сусідньої України. Моравецький оголосив про створення антипутінського щита. Головне завдання цього щита – не допустити зростання цін на продукти харчування. Задля цього уряд планує субсидіювати вітчизняних фермерів. Зокрема, субсидії будуть виділені на добрива, оскільки саме на цю частину процесу виробництва продуктів харчування польські фермери несуть найбільші витрати. Крім того, уряд Польщі планує дерусифікувати вітчизняну економіку, позбавившись залежності від російських енергоносіїв.